Громадський транспорт у великому місті. Пасажири маршруток чи тролейбусів здебільшого розслаблені, їм не треба бути максимально уважними і думати про правила. Цим зайнятий водій. Але громадський транспорт, на жаль, не завжди такий безпечний, як би нам хотілося. Дорога вносить свої корективи. Відтак у Києві аварії за участі маршруток стаються регулярно, навіть на відносно порожній вулиці. В ніч проти понеділка на перехресті вулиць Жмеринської та Героїв Космосу лоб у лоб зіткнулися легковик ВАЗ і маршрутка Ісузу. Попередньо, як переконує водій маршрутки, він зупинився на перехресті, щоб пропустити ВАЗ, який їхав йому назустріч. Втім, його кермувальник чомусь не зміг об'їхати стоячий транспорт і на чималій швидкості влетів в автобус з людьми. Ну я от став його пропускати, він гнався звідти, я не знаю, а чого він аж так повернув сюди, я не знаю. Я ж встановився. В салоні, розповідає чоловік, було п'ятеро людей, але так як маршрутка якраз зупинилася, а пасажири сиділи всі на своїх місцях, ніхто з них, на щастя, не травмувався. Удар не був надто відчутним для маршрутки. Чого не скажеш про вас. Його передня частина зім'ята вдвоє, розбите лобове скло, а водія з травмами медики негайно повезли до лікарні. В якому він стані? Які у нього травми? Ушиб грудної клітки і перелом ребер. Це знайомі водія автомобіля ВАЗ, і вони навіть встигли перекинутися з ним парою слів до приїзду медиків. Аварію описують не так, як кермувальник маршрутки. Навпаки, звинувачують його у необачності. Його мав автобус пропустити, автобус став, потім поїхав. Ага, але ж водій каже, що зупинився і пропускав. Ну це ж кожен каже по-своєму. Кожен справді говорить по-своєму, збирали свідчення учасників ДТП патрульні поліцейські, але висновки робитимуть слідчі поліції. Ви ж дивіться більше відео про дорожньо-транспортні пригоди та інші надзвичайні події в Україні на офіційному каналі ЧП Інфо в Ютубі.